так само я хотів би рекомендувати басистам струни, які випускає компанія EBS. Вони є двох видів: стальні і нікелі. Як на мене, вони дотримуються, виробник дотримується того самого принципу в звуці, що і в обладнанні. Вони відрізняються своєю м'якістю і тимбристістю, я би так назвав. Є різні струни, різні бренди, є різні виробники, і Labella, і Diary, і Daddario, GHS. Всі вони мають певні свої призвуки, так само, як і підсилювач, я вже про це говорив. От ці струни, як на мене, звучать дуже м'яко і дуже тимбристо. Вони мають дуже сочний звук, як і комбіки. От я для себе таку рису вибрав, це те, що мені імпонує найбільше. Тимбристість, м'якість, сочність. Купуйте, не пошкодуєте.